Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У селі Трикопці Рівненського району внаслідок зіткнення двох легковиків травмувалася жінка. Аварія сталася вчора на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. За попередніми даними, 48-річний житель Вареського району на «Фольксвагені» виїхав на зустрічну смугу, де врізався у «Сітроен». У ДТП постраждала пасажирка «Сітроена» – 33-річна жінка. З переломом та забоями її госпіталізували до обласної лікарні. Обидва водії були тверезі. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху. На Шепетівщині судитимуть 63-річного водія за спричинення смертельної аварії, у якій загинуло двоє людей. Трагедія сталася напередодні поблизу села Хролин. Водій кросовера Hyundai під час обгону виїхав на зустрічну смугу та влетів у автомобіль ВАЗ. 73-річний керманич легковика та його пасажирка загинули на місці. Ще 4 людей з обох автівок перебувають у лікарнях з травмами. Винуватцю аварії вже повідомили про підозру. Під час розслідування суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. На Рівненщині поліцейські оголосили у міжнародний розшук директора фірми, який привласнив понад 1,5 мільйона гривень своїх клієнтів. 28-річний житель Острога обіцяв 7 людям пригнати автівки з-за кордону. Він уклав договори та отримав гроші, проте замість того, щоб виконати замовлення, витратив кошти на потреби власного підприємства. Наразі відомо, що чоловік втік до Польщі, тому офіційну підозру слідчі вручили його матері. За привласнення чужого майна в особливо великих розмірах та легалізацію незаконних доходів фігуранту загрожує до 12 років ув'язнення. Слідчі перекваліфікували справу щодо стрілянини на АЗС у Рівненському районі, яка сталася через конфлікт між водіями. 32-річному жителю Житомирщини повідомили про підозру у перевищенні мір необхідної оборони. Нагадаю, що під час бійки на АЗС він 6 разів вистрілив із травматичного пістолета у водія вантажівки, який на нього накинувся. Напередодні суд обрав підозрюваному запобіжний захід. На час розслідування чоловік перебуватиме під нічним домашнім арештом. Потерпілий далекобійник із пораненням живота та стегна досі перебуває під наглядом лікарів. На Хмельниччині захворюваність на грип та ГРВІ зросла на 10%. За останній тиждень в області зареєстрували понад 9400 випадків заражень. Епідемічний поріг перевищено на 28%. Більшість хворих – це діти. Найскладніша ситуація наразі у Шепетівській, Нетішинській та Ізяславській громадах. Також високий рівень захворюваності серед школярів фіксують і у Кам'янець-Подільському та Хмельницькому районах. Медики закликають не займатися самолікуванням, дотримуватися дистанції та за перших симптомів звертатися до сімейного лікаря. З 1 березня пенсії та страхові виплати для українців зростуть на 12,1%. Як зазначили в уряді, такий розмір індексації перевищує рівень інфляції за минулий рік. Цього разу перерахунок охопить майже всі категорії – виплати за віком, військові пенсії, виплати по інвалідності та допомогу родинам загиблих захисників. Важливо, що підвищення також отримують і ті, кому пенсії були призначені нещодавно, у період з 2021 по 2025 роки. Перерахунок відбудеться автоматично, тож звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Наступний етап підвищення очікується уже з 1 квітня. Тоді виплати переглянуть для працюючих пенсіонерів з урахуванням їхнього оновленого стажу. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами, бо ви на правильній хвилі.